прийшли. Амінь, амінь, знаю вам, що хто слухає слово мого і вірує пославшого мене, має життя вічне і на суд не прийде, а перейде від смерти в життя. Амінь, амінь, знаю вам, що прийде час і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Син віддав життя мати в собі. І дав йому власті суд творити, бо він є Син Чоловічий. Не дивуйтесь цьому, бо прийде час, що в ньому всі, що в гробах, почують голос Сина Божого. І вийдуть ті, що добро творили, у воскресення життя, а ті, що зло творили, у воскресення суду. Не можу я від себе творити нічого, а як чую, суджу, і суд мій є праведний. Бо не шукаю волі моєї, а не волі пославшого мене Отця. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Thank you.
Слава!
Thank you.
Oh.
і страхом Божим, і вірою приступіте. Чесна.
І так він віддав своє життя
за своїх дружів і за свій народ. Ми ще годні зійшлися в цій святині, ваші владики і ваші священники, і, як бачу, українці, брати наші і сестри з різних країн Європи і, здається, і світу, щоби спільно молитись і щоби спільно любити один одного, щоби бути готовим також всі наші сили і навіть наше життя віддати за свій народ. Ми віддаємо сьогодні честь блаженної пам'яті Степанові, але разом з ним також і другим, яких ми знаємо, що тут, на чужині, а тим більше в рідному краю і на далеких засланнях, мільйонами віддали своє життя за своїх братів, за свій народ. А що у Бога ніяка жертва не лишається безцінною і безплідною, то ми певні, що Господь прийме цю велику жертву нашої церкви і нашого народу і сповнить всі ті наші бажання, які ми носимо в наших серцях. Ці поминки сьогодні для мене особисто, може, неочікувані, бо не знав я, що буду серед нашої любої громади в Німеччині, серед якої бував дуже часто в давних часах. Пригадую, як сьогодні, як ця вістка про вбивство Степана дійшла до Риму, саме тоді, коли велика частина провідних кругів Мюнхену були зібрані в Римі на святкування, на честь тоді владики архіпастиря з китайців. Зрештою, він і того дня сказав, таке могло було статись часто і зі мною, коли я переїздив, щоб відвідувати наших скітальців, наших братів і сестер у різних містах Європи. Зрештою, і це, що він тоді перечував, було потверджене на відомому вами суд. Книжку цю про суд, про відомий процес, не можна читати без сліз. І тому сьогодні ми хочемо сльози осушити, але у Бога просити для нас великих ласк, для нашого народу, для нашої церкви. А вас усіх тут вітаючи з цілого серця, як сьогодні, а завтра тим більше, благословлю і прошу у Бога благословення для вас усіх, зусідна, для родини покійного, великого покійного нашого народу, яку я мав честь знати ближче, так само, як і ще з часів подорожі, і тут покійного владики архіпастиря з китайців, мав я нагоду і честь особисто говорити і спокійним блаженним пам'ятним Степаном Бандери. Нехай його пам'ять буде вічна в нашому народі, бо до нього відносяться слова поета, такі, як він, ніколи не вмирають. Виходять з тіл, щоб душа вічно жити. Амінь. Благословення Господні на вас, того благодатний чоловіку любів, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Спасення нашого разу молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів,
преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Йоанна Золотуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, душу усопшого раба свого Степана справедними учених, Нідріха Врагу упокоїть і справедними, соприштей нас помилує і спасе, як благий і чоловіко любить. Yeah.
Я йду, бо сестра пішла, я йду, заберу свої манати. Ренка сюда. Михайло, може приїдемо там до Запрінстраса? Бо ми маємо, я думаю, що в готелі, бо вони казали, на 3 дні ми маємо заплачену автобус, обід і а ми мусимо того спитати, не так, а ви, я мушу собі втриматися, ми ще побачимось на 6 годину їхати. Не знаю, Канаду. Ваші купчуки, ви маєте не фіз з шлюбом. Власне, є. Він є. Через 6 років ми до Риму їздили, бо наш син був в семінарі. Слава Ісусу Христу! Дуже добре знаю. Тільки не фотографуйте. Все добре, правда. Та як я ще на своїх ногах там. 83 за мною. То ті папери, то не можна вірити тепер. Ви давали за нічим. Я така рада.
молодих, я прикладу, я можу понісу комітацію. О, добрий. Я знаю, всім прийомом. Ти йдеш, що ще мовити. Добрий. А я йду ще за білетом. Та ми зійдемо. На завтра? Ні, на сьогодні. Так. Арчі штраф. Мені здається, що щось знайомі. Селенська я називаю. Бойко. А я Селенська. Вже здавна, здавна. Бі, наші найближчі співробітники. Скільки є? І там пливуть рікою, писав Олепкі. Колись приїду до нас на роботу, то я маю спеціальні привілеї, бо то там самі знайомі, але нема оця підтримуйте його, кажіть не всі журби на він, а він буде сьогодні. А то є тут. То є внучка? Та ваша донька. А де ж ти? Вона де вродилася? В Джорджі? Ні. Я в Брюсселі. Ти в Брюсселі вже вродилася? А що ж ви так всі повтікали? Де ж немає? Не є так. Я маю не знаю. Він вам не розмовляє? 270. Коломлина не що? Я був манці. Манці я був. Пане полковнику. Манці, таку пам'ять маєте геніальну. Ви сказали, трошки вийшов, то добре, то приємно чути. Вищі титули. Ой. Так. Дякую за кожен раз, коли не стаю кактусом. Я буду до батьків дорогу. Стара любов не ржав, яка там дома. Ти ж тут тепер вінчені. Прошу.
Одну колбаску і... Колбаса вже... Наші мої за те. Капуста? Скільки вона? Я можу мати вареники. Там будуть. Так. Мені там не зберігали. Так. А мені підробчі ліки. Пане Кравчо. Дві марки. Чотири марки. Дві марки. Майте чотири марки. Ні, я маю тільки борщ. Прошу. А тільки моя мене.